так зразу. На. Ти бачиш, що з животом робиться? Воу-воу-воу-воу! Вау! Боже, як вона! Слухай, ну... Виглядає як мистецтво. Круто. Чоловіки, тримайтеся перед екранами. Я ж тримаюсь. Це Україна має талант. Toast, cause we still alive. No big. Woo! I feel like pot. I shoot the shot. I'm coming in. Блін, як вони качають, це кайфо. Обожнюю такі виступи. Hey.
це просто... Це круть-крутезна. Це оцінювати. Тканина, вона як третій персонаж в спектаклі. І воно не вилітає за коло.
Опа! Six. Yeah.